день в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Сьогодні день жалоби за загиблими гірниками на шахті «Степова», що на Львівщині. Вчора там стався вибух повітряно-метанової суміші. Загинули 8 людей, понад 20 дістали травми різної тяжкості. Деталі у наших кореспондентів. Вибух метану стався на горизонті 550 метрів. У шахті перебували 34 гірники. Унаслідок обвалу кріпильних конструкцій та гірської породи дістатися поверхні вдалося не всім. Чули взрив, попадали та і все, і почали вибиратися. А як вам вдалося врятуватися? Був ближче до заїзду, так і вийшов. Все. Ті, хто були далі, то не всі вийшли. Ні сім'ї, малі діти. Один точно загинув. Мов гарячі точки. Тут загинув. Роботи шахти «Степової» зупинили. З аварійних виробок відкачують метан. Як з'ясувалося, тут готувалися збільшити обсяг видобутку через блокаду в зоні АТО і дефіцит вугілля на ТЕС. Шахта готувалася до пуску нової лави для збільшення обсягів видобутку. Чи це пов'язано між собою? Це кінцевий висновок дасть комісія. Тобто поки що більше вугілля почали видобувати, так? То, що вугілля потрібно більше, це зрозуміло. Голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець заявив, не тільки Степова, а й всі державні шахти Львівщини та Волині через хронічне недофінансування перебувають в аварійному стані на межі банкрутства. Шахти доведені до такого стану, розграбовані, що вони не в змозі видобувати більшу кількість вугілля. Дуже часто із-за ситуації «давай-давай» порушується паспорт ведення гірничих робіт. І травмуються люди, відбуваються аварії. За фактом аварії та загибелі гірників проводиться кримінальне розслідування за статтею «Порушення правил безпеки під час проведення робіт з підвищеною небезпекою». Даніїл Снісар, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер». Шахтарів з найтяжчими травмами доправили до Львова. Туди ж вчора вилетів і прем'єр. Гройсман сказав, що трагедію розслідуватиме спеціальна державна комісія, а на всі вугледобувні підприємства країни чекають перевірки. Нам потрібно перевірити ретельно і детально всі шахти на предмет безпеки. І я взяв це питання на особистий контроль. Ми знайдемо 200 мільйонів для того, щоб забезпечити шахтарів всім необхідним родинам. Загиблих вже прийнято рішення, ми виділимо 500 тисяч гривень на кожну родину. Є втрати і на фронті. Минулої доби там загинув іще один наш боєць – семеро поранених. З боку російських найманців зафіксовано 116 обстрілів. Гатили вони по всій лінії фронту. З Градів обстріляли Водяне, Станків, Гнутове. Артилерійським вогнем окупанти накрили Новозванівку. Вороги посилили обстріли наших позицій і в Попаснянському районі. Снаряди розривались просто біля житлових кварталів. Зранку в Луганській адміністрації повідомили, що поранено двох українських військових і жителів для міста Золоте. Територію Донецької фільтрувальної станції українські сапери повністю зачистили від мін. Тепер планують завести хлор для очищення води. Бойовики обстріляли станцію 24 лютого. Через це Авдіївка залишилась без водопостачання. Ремонтні роботи не могли розпочати через замінування території і ворожі атаки. У Дніпрі співробітники СБУ затримали поплічницю терористів. За вказівкою бойовиків під час масових акцій жінка влаштовувала в місті провокації. Гроші на це отримувала від свого чоловіка, ватажка одного з бандформувань. Відео і фотоматеріали, що підтверджують злочинну діяльність сепаратистки, вилучили під час обшуку її помешкання. Антикорупційна прокуратура вимагатиме в суді арешту Романа Насірова і його усунення з посади. Напередодні голові Державної фіскальної служби оголосили підозру. В цей час він був у лікарні Феофанія. Адвокати Насірова стверджують, буцімто одразу після вручення підозри в нього стався інфаркт і його повезли в реанімацію. Тому затримати чиновника детективам не вдалося. Вони встановили охорону біля його палату. Сьогодні, кажуть адвокати, стан здоров'я Насірова погіршився. Йому зробили операцію. Хоча офіційно ця інформація не підтверджена. Насірова підозрюють у причетності до так званої газової справи Онищенка. Йдеться про розкрадання державних коштів через махінації у сфері газовидобування. В антикорупційній прокуратурі припускають, що голова ДФС зараз спробує виїхати за кордон. Тому невідкладно провели обшуки за кількома адресами, зокрема і в центральному офісі Державної фіскальної служби. Насіров
підозрюється в вчиненні дій умисних в інтересах Олександра Онищенка, що виразилися в прийнятті рішень про безпідставних рішень про розстрочення рентної плати за видобування корисних копалин, наслідком чого стало ненадходження до бюджету 2 мільярдів гривень. Ми вважаємо, що і підозра, і затримання були незаконними і жодним вимогам КПК не відповідали. Він був неконтактний. Що це означає? Неконтактний. З ним неможливо було встановити продуктивний зв'язок. Ну і в ці хвилини в Національному антикорупційному бюро починається брифінг директора відомства Артема Ситника. Він пообіцяв розповісти журналістам подробиці затримання Романа Насірова і обставини цієї справи. Тож про все це у наших наступних випусках. А напередодні столична прокуратура провела 15 обшуків «Укрзалізниці». Деталі слідство поки що не розголошує, але відомо, що прокурори разом з СБУ побували в офісі залізниці, дочірніх підприємств, страхової компанії, а також у помешканнях окремих працівників. Обшуки проводили в рамках розслідувань зловживань у відомстві. Ця справа стосується трьох епізодів. Перший епізод – це епізод про розкрадання коштів страхової компанії «Інтерполюс», яка обслуговує «Укрзалізницю». І крім того, два епізоди ми досліджуємо – це придбання за бюджетні кошти дизельного палива для «Укрзалізниці». Загальна сума збитків за цими трьома провадженнями складає на цей час порядка 130 мільйонів. На Поліссі новий бурштиновий сезон. Ледь зійшов сніг, на родовище вийшли старателі з мотопомпами. За кілька днів роботи в Клесові встигли пошкодити залізничні колії. Більше про бурштинові пристрасті розкажуть наші кореспонденти. Біля кар'єра Держпідприємства «Бурштин України» кипить робота. Правоохоронці кажуть про 40 мотопомп. Місцеві ж кажуть, їх сотні. Напередодні 20 бійців спецпризначення намагалися втихомирити старателів. Начальник крайвідділу спочатку традиційно намагався уникнути спілкування з журналістами. У вас помпи працюють дуже багато. Чи ви чекаєте? Зараз немає в даний час. Я тільки що з Клесова приїхав. Але потім все ж вирішив прокоментувати сутичку спецназівців і старателів. Як виявилося, до кровопролиття не дійшло. Урочище Христи неподалік СМТ Клесів невідомі з допомогою 15 мотопомп видобувають бурштинний сирець. Вище вказане урочище було заблоковано групою невідомих осіб, кількості близько 120 осіб, які поводили себе зухвало та агресивно по відношенню до працівників поліції. Щодо деяких старателів, за опір поліції відкрили кримінальне провадження. А ось у співробітників «Укрзалізниці» своя біда. Ділки біля того ж кар'єра пошкодили залізничну колію. Над полотном і під ним пустили пожежні шланги, щоб відкачувати воду. З Львова приїхали хлопці, ну такого. Та знімали це путясь, звісно, та подмили, то ж це залізна дорога. Я з митами говорив з цими, та? То вони сказали, що якби не лізли туди, то мийте це поле, перемивайте, що можете робити. Тепер тут господарюють місцеві жителі. Вони сачками виловлюють із ям залишки бурштину. Це переважно дрібні камені, так званий мінус. Підбираючи за старателями з помпами, багато не заробиш. А воно щось коштує? Якщо багато, то 15 доларів, якщо кілограм є. 1000 пенсії не вистачає. Воно попало в лікарню, то дві попавши. 1000 довжно, треба місяць не їсти, а газ, світло треба заплатити чомусь. На іншому родовищі в Клесові теж робота кипить. Під час видобування одному зі старателів стало зле, кажуть місцеві. Згодом він помер. Причину смерті з'ясовують медики. Після інциденту нелегальне видобування все ж зупинили. Погано стало? Ну, він просто на скору візвали, да, і помер. Трамбобрався. Як нам стало відомо з власних джерел, нині наймасовіше видобування бурштину зосереджено саме в Клесові на Рівненщині та в Обищі на Житомирщині. Гудуть мотори і в інших районах, але роботу досі не організували. Тобто старателям доведеться платити певну суму за право добувати сонячне каміння. Запустити таку програму планують із середини березня. У поліції такий варіант не підтверджують і не заперечують. Я вам кажу, що оперативну інформацію я поділитися не можу. Ми готуємося до прийому оперштабу і готуємося до, скажімо так, боротьби з незаконним видобутком. У Сарнах і далі чекають посилення сил оперштабу. Поки що ж у ньому лише 20 бійців спецпідрозділів. Наталка Савченко, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область.
У Києві викрили підпільний цех із виготовлення східних солодощів. Нелегальний бізнес організували громадяни Таджикистану у промисловому ангарі. Цукерки виробляли на складі, де зберігали побутову хімію і автомобільні шини. Продавали на ринках, в магазинах і через інтернет. За час своєї діяльності ділки не сплатили податків на 4,5 мільйони гривень. Спалах африканської чуми свиней зафіксували у Запорізькій області. У селі Петромихайлівка Вільнянського району від хвороби загинули 18 тварин. Зараз проводять дезінфекцію сусідніх господарств. У селі запровадили 40-денний карантин. І роблять усе, щоб вірус не пішов далі. Єдиний ефективний метод боротьби з цією недугою – знищити усе поголів'я свиней. Людям ця інфекція не передається. Дитячому відділенню столичного онкоцентру терміново потрібна нова апаратура. Тут проводять чи не найскладніші в Україні операції. Але обладнання, з яким змушені працювати хірурги, надто вже застаріло. Такий інструмент раніше був оптимальним. Стерилізується, неважкий. На сьогодні такий інструмент вже є морально застарілий. Саме ним Вадим Леонідович користується вже 10 років під час операції на кістці. Хоч медицина значно просунулася вперед, інструмент залишився позаду новітніх технологій. Таку технологію, яку ми вже розробили, вона потребує силового інструменту, який розвиває значне зусилля. Тобто мова йде про те, що висвірлюється не тільки кістка, розсвірлюється кістковий цемент, там, де стояв протез. Той інструмент, який у нас є, хоча він оригінальний, провідних виробників, він не може, в нього нема стільки зусилля. Операції, які проводять у центрі, підвищеної складності. В інших таких закладах за них не беруться. Та через застарілі інструменти складнощі виникають у самих лікарів. А лікуватися за кордоном недоцільно, кажуть рідні пацієнтів. Я думаю, что нет необходимости ехать за границу, если есть хороший специалист, который осуществляет свою деятельность, если есть отличные инструменты, то можно лечиться в Украине. У складних випадках операції з сучасним інструментом, щоправда, не власним, таки проводять. Потім повертають постачальнику. Фірма пішла на зустріч і надає його тимчасово – на апробацію. Багатофункціональний, мобільний та зручний. Він незамінний під час операції, кажуть фахівці. Насадку вставляється лезвие. Происходит фиксация. В дальнейшем, если врач хочет работать от аккумулятора, то есть идет присоединение самой аккумуляторной системы, идет щелчок, включается кнопка ON, то есть сопровождается звуковым сигналом, и врач работает. Проте коштує він недешево. Вартість повного комплекту з насадками для різних хірургічних маніпуляцій – майже 16 тисяч євро. На сьогодні благодійний фонд зміг зібрати лише 60 тисяч гривень. Тут сподіваються, з допомогою небайдужих інструмент таки вдасться придбати. Але найбільше цього чекають маленькі пацієнти. У них на життя свої плани. Ну, звісно, буду питатися, що там в спорті робити, займатися собою, тому що дуже хочеться, ну, потім вчитися, звісно, поступити куди-то. Анастасія Старовойт, Павло Лисенко, Микита Ісайко. Новини, телеканал «Інтер». Кошти на силовий інструмент для дитячої операційної збирає благодійний фонд «Педіатри проти раку». Якщо ви теж можете допомогти, банківські реквізити зараз бачите на екрані. Також знайти всі координати можна на сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». Протести в Тбілісі. Сотні людей провели ніч поблизу будівлі Верховного суду Грузії. Вимагали скасувати рішення про передання телеканалу «Руставі-2» бізнесмену Кібару Халваші. Чинний гендиректор опозиційного «Руставі-2» Ніка Гварамія обіцяв скаржити це рішення в Конституційному суді Грузії і Європейському суді з прав людини. Вважає, що влада через Халваші хоче привласнити ЗМІ, щоб обмежити свободу слова в країні. Мітингувальники у Тбілісі кажуть, стоятимуть за права медіа до останнього. Це рішення суду – вердикт про загибель грузинської демократії та свободи слова в Грузії. І що головне, на мою думку, це декларація загибелі справедливості в країні.
На таємних зустрічах генерального прокурора США і посла Росії в Америці йшлося про Україну. Про це розповів сам Джефф Сешн під час прес-конференції у Вашингтоні. Політик зізнався, що зустрічі з Косляком таки були, але ініціював переговори посол Росії. І буцімто вони не порушували жодних політичних питань. Нагадаю, Сешенса звинуватили у брехні, адже під час присяги у Конгресі чиновник заявив, що не мав контактів з росіянами. Але американські ЗМІ дізналися, що Сешенс таки зустрічався з Косляком торік під час президентської передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Пригадую, ми говорили про тероризм і тоді згадали Україну. Можливо, через те, що напередодні я розмовляв у своєму офісі з послом України. Пригадую, тоді я сказав російському послові, що Росія не вчинила нічого поганого, за винятком того, що стосується України. Пригадую, що до цієї теми наша розмова вийшла нервовою. Федеріка Могеріні закликала президента Македонії дати дозвіл на формування нового уряду. Верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки спеціально прибула до Скоп'є, щоб особисто поговорити з главою Македонії Георгієм Івановим і переконати його дотримуватись Конституції. Напередодні президент офіційно відмовив лідера опозиції Зорану Зайву у формуванні уряду, попри те, що лідер соціал-демократів здобув парламентську більшість. Швеція після семирічної перерви відновлює обов'язковий військовий призов. Цього року на службу візьмуть 13 тисяч строковиків. Про це повідомив голова Міноборони Швеції. Основна причина – на контракт у шведську армію хлопці йти не хочуть і у війську бракує людей. До того, Швеція побоюється можливої військової загрози з боку Росії. Країна не входить до НАТО, але тісно співпрацює з Альянсом. В італійських Альпах лавина накрила групу гірськолижників. В долині Вальвені 20 людей опинились під снігом, щонайменше четверо загинули. Багато травмованих, дехто у тяжкому стані. Є інформація, що під завалами залишаються ще четверо людей. Тож рятувально-пошукова операція триває. До неї залучили поліцію, медиків і військову авіацію. Менш ніж за годину після першого сходження інша лавина накрила іще двох туристів. Їх врятували. Війська Башара Асада за підтримки російської авіації увійшли до Пальміри. Від грудня 2016-го місто контролювали терористи Ісламської держави. Під час відступу бойовики підірвали тетрапілон цієї споруді близько 2000 років. Також зруйнували вхід до амфітеатру античних часів. Це вже другі сирійські урядові війська звільняють стародавнє місто. Вперше бойовики вибили з Пальміри торік у березні. Однак вже на початку грудня терористи повернули місто під свій контроль. У консервативних районах Єгипту відкривають балетні школи. Хоча суспільство і вважає це мистецтво надто відвертим, найсміливіші батьки таки привозять своїх дітей на заняття з хореографії. Як дитячі мрії повстають проти суворих традицій? Дивіться далі. Незвична сцена в консервативній єгипетській провінції Мінья. Це єдиний клас балету в цьому регіоні. Чотирирічні дівчатка в усьому намагаються наслідувати свого вчителя, професійного артиста каїрської опери. Щоб навчити дітей класичного танцю, Мамду Хасан двічі на тиждень приїздить зі столиці. Щоправда, батьки не одразу погодилися, аби балет у їхніх дочок викладав чоловік. У нашої доньки є потенціал. Ми помітили, як вона рухається, коли чує музику по телевізору. Тож разом з дружиною одразу кинулися сюди. Щойно дізналася, що у Верхньому Єгипті з'явилася така перспектива. Аби чотирирічна Елайна потрапила на заняття, батьки витрачають на дорогу понад годину. Але це не найбільша перешкода, каже мама. Суспільство вимагає, щоб дівчатка одягалися дуже скромно. Навіть чорні купальники та колготи – це вже порушення норм. Аксесуари купити неможливо. Звичайні балетки довелося замовляти аж у столиці. Люди навколо нас, і сім'я, і друзі були проти, але ми потроху їх переконували. Вони бачать, як змінилася донька, можуть подивитися, як проходять уроки через інтернет. Багато моїх сестер та подруг змінили свою думку з приводу танців. Балетний клас працює вже другий рік. Нині тут близько 200 учнів. А коли тільки починали, навіть посилили охорону, щоб оберегти дітей та їхніх батьків. Суспільство в Мін'ї дуже закрите. Люди вбачають у танці деякий екстремізм. Ми натомість прагнемо, щоб діти були більш відкритими для життя та любили мистецтво. Танець допомагає формувати характер людини.
Діти щасливі, а мами шкодують, що були позбавлені цього в дитинстві, тож хочуть, щоб їхні діти не повторили цієї помилки. У планах організаторів відкрити справжню балетну школу. Даніїл Снісер, Наталія Феоктістова, новини, телеканал Інтер. Фахівці НАСА запобігли космічній аварії. Станція Мейвен мало не врізалась у природний супутник Марса – планету Фобос. Спеціалісти НАСА навмисно збільшили швидкість станції, щоб вона зійшла з небезпечної траєкторії і оминула Фобос. Інакше Мейвен з Фобосом зустрілися б 6 березня. Завдання Мейвена на орбіті Червоної планети – вирахувати, з якою швидкістю рухаються гази в марсіанській атмосфері. За 3 роки кожне 7 авто в Україні буде електромобілем. Такі амбітні плани у Міністерства інфраструктури. Щоб українці пересідали на електрику, у відомстві збираються зробити електромобілі дешевшими майже на третину. І навіть випускати такі автівки в Україні. Тему продовжить Ольга Клюєва. Хоча зовні синхронус нагадує карету, кататися на ньому не розкіш, а суцільна економія. Приїхатись українським електромобілем в 30 разів дешевше, ніж на бензиновому двигуні. Компанія-розробник збирається запустити в Україні серійне виробництво. Постепенно ведемо переговори, але не останавливаємо роботи в Україні по сертифікації. Україна розполагає всіми можливостями для производства. У нас є дуже багато производственних мощностей, починаючи від Запорізького автомобільного заводу, закінчуючи автомобільним заводом, який построєний там в районі Мукачева. Тобто є мощності, вони не загружені. Ми в тренді, в движенні, я думаю, що будущее з електромобілем. Їхати на одній зарядці українського електромобіля можна понад 100 кілометрів, потім доведеться шукати розетку. Розвитку ринку електромобілів в Україні заважають передусім відсутність зарядної інфраструктури. Хоча такі станції почали з'являтися не лише на більшості великих мереж АЗС, а й перед торгівельними центрами, стадіонами та нічними клубами. Та все ж власники електромобіля часто змушені нервувати у пошуках джерела енергії. Що стосується зарядної інфраструктури, то усиллями учасників, як я вже сказав, вона, власне, у нас строїться, вона створюється. Але, знову ж, вона створюється не системно. Робиться там, де це змогли хлопці якось пробити, змогли договоритися. Системності, як такової, системність не присутствує. Поліна Остапова за кермом електромобіля понад 3 роки. Каже, що попри брак зарядних станцій, ще жодного разу не заглохла посеред дороги. Я доїжджаю до місця назначення. Заряджаю я машину часто в офісі від простої розетки. Я заряджаю машину на общественних зарядних станціях, коли йду в кіно, йду в торговий центр. Можу поставити машину недалеко від дому, у мене є зарядні станції. Електромобіль, в принципі, приучають вас правильно планувати ваше время, дорогу. Якщо урядовий законопроект підтримують, вартість електромобілів зменшиться майже на 30%. Отже, нову імпортну машину на електриці можна буде купити за 11 тисяч доларів. В асоціації автовласників намагаються довести, що мати електрокар не лише модно та екологічно, а ще й патріотично. Відказ від бензинових машин – це, значить, відказ від уплати грошей країні-агресору. Це, значить, перехід на автомобілі, які не залежать від труби, на яку підсадила нас Росія. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Бажаю усім нам якнайбільше приємних новин. Сподіваюсь, такі будуть о 17:40. Легкої усім п'ятниці.